104 мільйони євро на утеплення будинків в Україні виділив Євросоюз. Про це повідомила координатор сектору енергетики представництва ЄС в Україні Ольга Бороданкова. Гроші підуть у фонд енергоефективності. Офіційно він запрацював напередодні. Там уже запустили перші проекти на суму 40 мільйонів гривень. Установа надаватиме не лише фінансову, а й технічну допомогу.